ті картини, які ми повісили біля робу, які висять тут, і нагадують і тим, хто приходить в посольство, і ті, хто проходить повз посольство, про те, що до певного часу, і деякий час, деякий довгий час, в Росії перебували українські політв'язні, серед них Рома. І ці картини, власне, допомагали нам поширювати інформацію і збирати підтримку, щоб польське суспільство і польські політики про це не забували. Дякуючи Богу, активна позиція і поляків, і інших країн дозволила нам, в принципі, згуртувати сили і в кінцевому результаті добитися цього, щоб Роман і інші наші політв'язні вийшли на свободу і вже тепер в Україні. Я думаю, що символічно ми завершимо цю виставку, але будемо далі використовувати цю картину, щоб привернути увагу до України, до українських політв'язнів, які ще знаходяться в Росії, і до війни, яка, на жаль, ще триває, і яку потрібно завершити. Честь моєї роботи тут висловити, привертали увагу польського суспільства, політиків, законодавців до того, щоб створити підґрунтя солідарності з Україною, до того, щоб боротися з російською агресією. І я дуже вдячний вам усім, хто працював над тим, щоб наші політв'язні повернулися якомога скоріше додому. От для мене це велика честь, я ніколи не забуду цього, разом з родиною буду постійно згадувати це. Скільки ще 115 наших